Ну, а я продолжаю освещать судебный процесс по поліцейському садисту в городе Суми. З обвинуваченою поліціянкою, стверджують її колишні керівники, ніхто не хотів заступати в наряд. Сьогодні у Зарічному районному суді Сум допитували свідків у справі патрульної поліцейської, яка обвинувачується у перевищенні влади та службових повноважень. Безпосередній керівник екс-поліціянки стверджує, що вона конфліктувала навіть з колегами. Майже ніхто з інспекторів патрульної поліції не мав бажання заступати з інспектором Ковальовою. От, постійно вступало в сутички, якісь конфлікти з іншими інспекторами. Ну, це просто шикарно. Просто шикардос. Пам'ятаєте прошлое відео? Коли вона була кандидатом на поступлення в ряди патрульної поліції, психолог їй дав характеристику, согласно которой у неї там антисоціальна наклонність, вона конфліктна, перекладає вину за свої ошибки на других людей. Пофіг. Берем, взяли. Там она, получается, перессорилась еще и со всеми коллегами. И все равно она продолжала служить вплоть до того, пока вот, даже не вплоть до того, как она что-то, ну, сделала, то, что она сделала, а вплоть до того, как мы увидели, что она сделала. Потому что если бы мы это не увидели, она бы продолжила служить дальше. А сколько такого она еще совершила, чего мы не видели? Вопрос интересный. Колишній напарник, а нині свідок, обвинуваченої, так пригадує події 13 травня, коли він разом з напарницею підійшов до п'яного чоловіка, що лежав на вулиці. Запитав нього, як він себе почуває, чи потрібна йому допомога. Даний громадянин одразу почав лаятися, обзивати нас та погрожувати фізичною розправою. Свідетелем виступає экс-напарник, а как по мне, то, наверное, не напарник, а подельник, потому что его бездействие вполне можно было бы квалифицировать по статье «Служебная халатность», потому что он, находясь на службе, видя, как полицейский издевается над другим человеком, он на это просто все смотрел, он не прекратил этих действий, то есть он позволял ей издеваться над данным мужчиной. И я все задавался вопросом, а почему его не судят? Напарника поліціянки звільнили з патрульної поліції. Обласна прокуратура не знайшла в його діях складу злочину. По открытой информации его уволили в связи с этими событиями. То есть и его, и ее уволили за то, что они вот там были, за то, что она издевалась, а он за то, что, ну, как бы ничего не предпринял. Но прокуратура ничего в его действиях противозаконного не увидела. Странно, очень странно это выглядит. Возможно, какие-то у него там более серьезные покровители, хотя ему служебную халатность очень даже под стать вменить. Ну и следующее заседание. Чергове засідання у справі, де мають заслухати іще одного свідка, призначили на 20 листопада. Ігор